Рекордні ціни на газ. Газ. Подорожчання газу. Нафтогаз. НАК «Нафтогаз». Нафтогаз. Нафтогазу. Нафтогазу. 49% українців думають, що ціни на газ погоджують між собою українські олігархи. 29% вважає, що ціну придумує «Нафтогаз». 24% – що підвищення ціни на газ вимагає Міжнародний валютний фонд. Лише 17% знають, що ціни на газ залежать від світового ринку та ціни на біржах. В 2014-му газ був дешевшим, ніж зараз. Але тільки на перший погляд, адже дефіцит «Нафтогазу» тоді сягнув 109 мільярдів гривень. А це втрата грошей майже кожним українцем. Тобто ми не платили повну ціну за газ напряму, ми віддавали свої дорогоцінні податки, які б могли використати ефективніше. А майже всі, тому що окремі олігархи та політики збагатилися на цьому. Саме тому галузь вирішили реформувати – ціни зробити ринковими, менеджмент компанії обирати на конкурсі, створити наглядові ради, аби ті слідкували за прозорістю процесів. Наслідок реформи простий та помітний. В 2020 році «Нафтогаз» перерахував державні та місцеві бюджети понад 141 мільярд гривень. А для людей, яким платити за газ дорого, виплачують субсидії. У 2021 році на це заклали 36,6 мільярдів гривень. Це лише 25% з податків, сплачених «Нафтогазом». Решту коштів держава може пустити на дороги, лікарні, школи, додаткове фінансування пенсійного фонду, на що завгодно. Vox Ukraine проаналізував 280 тисяч новин за жовтень-листопад 2020 року з 36 онлайн-ЗМІ. Менше 1% із них були про газ, тарифи та опалювальний сезон. Водночас ці ж теми – одні із лідерів за кількістю маніпуляцій та брехні. І їх практично не висвітлюють та не пояснюють широкому загалу у медіа. Більше того, із цих 1680 новин про газ і тарифи майже половина – 42% були негативними. Так в Україні склалася ситуація, коли на темі газу та тарифів маніпулюють, забиваючи людям голови, інформацію практично не висвітлюють, а коли висвітлюють, то часто в негативному контексті. Щоб нам не розповідали політики, в Україні не вистачає власного газу, особливо взимку. Тому ми його купуємо в Європі і прив'язуємо ціну до найбільшого в Європі газового хабу – TTF. Це ринкове ціноутворення, і його використовує практично весь світ, бо якщо всередині країни ціни дешеві, а у світі дорогі, то олігархи та нечесні політики можуть купувати дешевий газ в Україні і продавати його дорого за кордон. А українці в цей час знову залишатимуться без газу. На таких схемах збагатився не один український олігарх до 2014 року. Газ може бути дешевим. По-перше, якщо ціни на світовому ринку падають, в Україні газ також дешевшає. По-друге, з часом видобуток українського газу збільшиться. Це дозволить закуповувати менше іноземного і також може вплинути на ціну. По-третє, потрібно перевірити, чи вас не дурить ваш постачальник газу. І якщо його ціна дорожча, ніж в інших, постачальника можна змінити буквально за кілька годин і платити менше.